підвищити стійкість громад. На Прикарпатті обговорили старт проєкту «Співпраця задля впровадження систем енергетичного менеджменту в територіальних громадах Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей». Його реалізовує Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття у рамках співпраці між українськими громадами та данським муніципалітетом. Виконавчий директор агенції Ігор Мельничук наголошує, в умовах російської агресії питання енергозбереження та енергетичної безпеки надзвичайно важливе. Тож почали діяти ще до війни. Починається все з простих кроків. Перше – це планування. І навіть того року ми сказали громадам, зробіть таку просту табличку, якщо не буде енергоносіїв традиційних, що ми будемо робити з садками, школами, з лікарнями, з ЦНАПами. Що ми будемо робити, коли не буде електрики? І оці такі алгоритми повинні бути розроблені. Енергетичний менеджмент – це є планування використання енергії і планування її генерації. Бо сьогодні в громадах є достатньо можливостей для створення потужності альтернативних джерел енергії. І тому, чим менше ми будемо залежати зовні від енергії і мати більше своєї, тим буде така громада більш енергетично ефективна. Участь в проєкті беруть три громади Івано-Франківщини – це Городенківська, Галицька та Долинська. Остання вже має великий досвід у питанні енергоефективності та ощадливого підходу до використання енергоресурсів. Ще у 2009 році, розповідає голова Долинської громади Іван Дир'єв, тут почали робити комплексну термомодернізацію житлових будинків. Цю роботу продовжують й досі. В рамках європейського проекту комтепівського там ми змогли утеплити 30% житлового фонду. Тобто з 100 будинків, які є в долині багатоквартирні, 30 вдалося комплексно термомодернізувати від цоколя до горища. Повністю весь будинок. Не там окремі елементи, не квартири, а повністю весь будинок. Економія склала приблизно 24% в кожній платівці за енергоносії. Ну це дуже багато. А от Горінчівська громада, що на Закарпатті, цьогоріч була змушена долати багато викликів. Справа в тому, що цей населений пункт досі не газифікований. Тож, коли в Україні через масовані ракетні удари росіян по об'єктах енергетичної інфраструктури були аварійні відключення, чимало закладів не працювало. І на цей проєкт, каже голова громади Михайло Калинич, покладають великі надії. Багато наших комунальних закладів, установ обігріваються електрикою, тому мали певні незручності, певні проблеми з тим, щоб забезпечити тепло і безперебійне функціонування установ, закладів. А ми хочемо вжити певні чіткі кроки в громаді для того, щоб стати енергоефективною громадою, шукати альтернативні джерела електроенергії, тепла і вийти на певний рівень економії, на певний рівень розумного споживання і економії. Таким чином, наголошує керівниця проєкту Тетяна Данилів, в організаторів нині є чотири основні цілі. Зокрема, йдеться про технічне оснащення, навчання енергоменеджерів, налагодження діалогу з питань енергетичної безпеки та напрацювання програм і документів. Програми трьохрічні. Тобто, як має громада йти до сталості, до зменшення викидів СО2, як моніторити ті показники, як ефективно споживати енергію. І будуть ще інші документи, які говорять про інвентаризацію. Тобто відповідний кадастр буде сформований і також відповідні документи про як збалансувати ці можливості в напрямку використання. На реалізацію проєкту виділено понад 140 тисяч євро. Він триватиме до вересня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».